Харківський факультет здоров'я людини, на якому студенти здобувають спеціальність фізична реабілітація. Основним завданням фахівця з фізичної реабілітації є збереження, зміцнення та відновлення здоров'я осіб, які мають ухилення в стані здоров'я, а також людей з обмеженими фізичними можливостями. В своїй роботі ви будете допомагати повертатися цим людям до повсякденної діяльності, праці та підвищувати якість життя. Під час навчання на факультеті студенти здобувають знання зі здоров'язберігаючих технологій, реабілітаційних технологій, фітнес-технологій та рекреаційних технологій. Оволодівають навичками та вміннями з фізіотерапії, масажу, мануальної терапії, фітотерапії, акваеробіки, дієтотерапії, а також різними видами фітнесу та рекреації. З 2016 року ми починаємо підготовку фахівців для галузі охорони здоров'я. Тому у майбутньому для працевлаштування вас чекають лікувально-профілактичні заклади, санаторії, профілакторії, будинку відпочинки, лікарсько-фізкультурні диспансери, медико-соціальні центри, реабілітаційні центри, а також оздоровчі фітнес-центри. Професорсько-викладацький склад факультету робить все необхідне для того, щоб ви здобули якісну освіту. Тому щиро запрошуємо до Ужгородського національного університету на факультет здоров'я людини для здобуття спеціальності фізична реабілітація.